Ворочі. Пане прем'єр-міністре, структурський склад департаменту організації діяльності КОРШ з нагоди закінчення навчальних курсів вишуковано. Поміщення заступник начальника департаменту полковник поліції Згодя. Вітайте, полковник. Мы сегодня здесь встретились, как бы давая символ. Вас всего 17 из большого отряда КОРД, которых 6,5 тысяч человек будет по всей стране. Но вы одни из самых важных людей, потому что первые в череде инструкторов, так мы говорим, категории подразделения B по защите свидетелей. Очень важно, как вы сработали с нашими партнерами. Я знаю, что уровень тренировок был чрезвычайно интенсивен. Теперь от вас зависит, какого качества будут все подразделения в нашей национальной полиции в составе КОРДа. Я вас поздравляю и хочу, чтобы вы высоко несли планку. Для нас этот проект очень важный. Почему? Потому что это новое направление, которое мы сейчас обрабатываем вместе с нашими партнерами. И та методология, которая тоже новая, мы хотим, чтобы внедрить эту методологию, вас, вашу подготовку, подготовку наших инструкторов в Национальную полицию Украины, которую вот только что мы построили и реформируем, и делаем путь долгий для установления вот этого важного государственного института. Поздравляю. Я особенно хочу поблагодарить наших партнеров, потому что они вложили очень много инвестиций, человеческого ресурса, чтобы вот получился такой замечательный для государства важный проект. И я хочу сказать, что самое главное, мы знаем одно. Мы должны служить нашему государству, нашей родине, нашему народу. Сполучені Штати пишаються тим, що можуть бути партнерами українського уряду у встановленні національної поліції, яка є дуже важливим інститутом і слугує своєму народові. І ті здібності і навички, які підрозділ КОРД здобуває в цьому процесі, це дуже важливий елемент для того, щоб суспільство мало довіру до своєї правоохоронної системи. Живуть і обучаються сотрудники СВОТа. І класи здесь, я покажу, як вони живуть. Небольшая кухня. Ну, а як ви їдете казарма, так? Ви бачите? Туалети, душові і умивальники. Дивіть, як на селу. If I stay in government, I will make it. If no, once again, and they're afraid it's not us, it's him. No. Yeah. Это приезд охраняемого лица. Можно проходить. Один за другим отстреливается. То есть там идет такое. Потому как используют в основном. Лоб и они. Да.
Сьогодні закінчився курс навчання, який проходив дві неділі з офіцерами служби маршалів Сполучених Штатів Америки. Вони поділилися своїми знаннями і опитом. Як-не-як великий чи малий, але служби маршалів Сполучених Штатів Америки більше, ніж 40 років. І вони через ці терна вже пройшли, напрацювали свою тактику, стратегію захисту свідка. І вони поділилися цими знаннями. Ми успішно закінчили 15 інструкторів наших цей курс, які в подальшому будуть навчати офіцерів, які будуть виконувати завдання, пов'язані з програмою захисту свідка.